Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо задачу під номером 526. Приділені на 9 одне число дає в остачі 5, друге – 6, а третє – 2. Яка буде остача приділені на 9 суми цих трьох чисел? Отже, є якісь три числа, приділені на 9, якого перше нам дало 5, друге – 6, а третє – 2. Нам треба дізнатися, скільки ж буде остача приділені суми цих чисел. А для цього це з'ясувати дуже просто. Для цього ми складемо спочатку наші остачі, тобто 5, 6 та 2. Ми отримаємо 13, тому що остачі це також є складовою самого числа. І так, 13. Є число 13. 13 ділиться на 9? Так, ділиться. Ми отримаємо, що це 1 поділено на 9 і плюс 4. Отже, в результаті, в остачі, буде 4. Це і буде відповіддю на наше питання. Отже, відповідь. Приділені на 9 суми цих трьох чисел, ми отримаємо остачу 4. Завдання розв'язане. І якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!